Ми з вашою прийшли в HomeGoods. До речі, в цьому магазині вона колись працювала. Йдемо подивимося, що тут є інтересного для дому. Машині любимі песики. А які вази, дивіться, жовті. Жовто-блакитна навіть. Це зовсім інший магазин. Ми минулого разу були зовсім іншій ерії. О, о, барбосик. Спить. Горшки. Посуд кольоровий, гарний. Але це що? Це пластик все. А тут скло. Фужери, дивіться, які. Пластикові також. Кольорове, кольорове всюди. Може воно зараз в моді, хто знає. Боли, пластикові, русалки. Ось гарні тарілочки, але також пластикові. Вся козячина. Жовтий колір в тренді. Просять швидко не махати камерою. Ну, в магазині я ж не одна, всюди люди. Добре, коли отак пусто. А коли повно народу, і всі сунуться за тобою ззаду. Хочеш, не хочеш, мусиш втікати. Це тут товари вже всі на сейлі. $12, а коштувало 15. Extra virgin oil. Літр. Літр можна взяти. Чашки. Посуд. З золотою. Соня любить з золотою кайомочкою. А ось із срібною повно. Чашки. Білий посуд. Кому подобається? Мені подобається. Такі тарілки є. $5-8. Такі чашки гарні. Такі ніжні. Чорний посуд. Кастрюлі, торби. $15 така кастрюлька. 17 трошки більше. Гарний цей посуд. Треба буде щось собі обновитися трошки. Та минулого там в минулому магазині був. Гарний такий кольоровий. О, дивіться, сковорідочки такі для яйця. $4. Зелені. І сірі є побільші. Але Степан купив тепер недавно. Чорну таку. Ось кошики нам інтересно такі подивитися. На кухню. На ту нашу етажерку. Рука трохи болить, не можу совгати це все. Треба Машу, щоб подивилася. Вони не є такі дешеві. 13 отакий. Такий інтересний. Скільки він? 13 також.
Менші будуть менше. Скільки такий? 10. 8. Такий. 7. Щось треба собі також придумати. Добре, що вони є, вони зараз якраз в тренді. Дивіться, повно всього. Все не можна навіть передивитися. І ще ми хотіли подивитися якісь штори у living room. Там є такі жалюзі. Це тут рушники. Тут подивимося. Також ми хочемо якісь такі білі, світлі, але це для ванної кімнати тут. У нас для ванної є. Одеяло. Маша тут уже щось передивляється. Що, Маша? Ідем дивитися, шторки дає. Такі одеяла я люблю, по $30 вони. А ось і штори. Якісь отакі сіренькі є. Білі пописані. Білі з полосочками. Щось не хотілося би темного, щось такого світлого. Це непогані якісь зараз. Скільки вони коштують? $30 плюс-мінус. Ці 25. Ці на таких штуках чіпляються. 30. Ці з якимись брязкальцями. Ці з листочками якісь. Американці не дуже заморачуються над шторами. У них жалюзі та й все. $17. Може щось таке. 30. З цвіточками. Щось бачили таке. А так ось нитка тут є блискуча. 20. А це такі двійні. 38 чи 39. Такі, що не просвічуються. Повно дорожок таких тканих, як колись бабулі наші ткали. От моя бабуля ще ткала, я пам'ятаю. У нас така щось у ванні наподобі. Картини. Якісь ослінчики купити. І килим. Треба килим гарний. Якийсь отакий. $400. О! Великий. Ще треба нам у living room килим. Ось цей гарний. 300. Нам розмір треба 8 на 10. А це 10 на 10.
Нічого, теж би такий підійшов. Ось такий, може, кому подобається якийсь такий марбл. Цей симпатичний. Ма сили це тягати сьогодні. Який оцей? Оце дуже розмальований. Оцей, але це якийсь великий, це на всю нашу хату. Ось цей білий, 129. Гарний. Є трошки меблі отут у такої ручної роботи. Оці атаманс. У нас є один, нам досить. Подушок тут багато. Якісь лежаки вже прийшли, бо літо. Людей мало. Оце робочий день, обід. Тут паразоля. Паразоля вона що, одна продається? Чи з стільцями оцими, напевно. Отут є також ці кошики. Ось ці вони, зараз ми подивимося. Ой, які тут різні, є також такі інтересні. Така інтересна штука тепер появилася. Какао бінс у шоколаді. Це такі кавові зерна в шоколаді. Кому подобається. І ніби каву попив, і шоколаду наївся. Хруп-хруп-хруп-хруп. Інтересна штука. Зайці залишилися ще від паски тут. $8. Вони вже мають бути на сейлі. О, це для моєї Марічки. Шарик. Магазин у нас 3,55-4. Знову пішов до гори. Нічого не зробиш. А їхати треба. А останнім часом ми дуже багато їздимо. З одної хати на другу, на роботу. Так що бензин йде. Все, ми відшопилися, взяли пару кошиків, взяли якісь фіринки на вікна. Ти будемо вдома зараз міряти, як то буде. А з вами прощаємося. Всім пока, бувайте здорові. Всім спокою, добра і миру. Бай-бай.